А сьогодні у нас День медичної сестри, і до нашої студії звітала гостя, власне, її щойно ви бачили у сюжеті. Але хто там Кулішенко з нами у студії? Доброго вам доброго ранку. Доброго. Ми вітаємо вас із вашим професійним святом. Дякую. І, звичайно, хочеться сьогодні у цей день поговорити про вашу професію. От коли ви вирішили, що присвятите своє життя ось такі дуже хороші і рятівні професії? 5 років. З 5 років. Да. Тобто ваша улюблена іграшка була ось така, такий чемоданчик, так? Ні, мені просто подарили, да, фонендоскоп дитячий, шприц дитячий, градусник дитячий, це був такий набор. От, і я как бы игралась практически с этой игрушкой, с этими игрушками. Лечила зверей, в общем, кошек, собак, в общем, ну так оно і. Так і сталося. Так і сталося. Робили такі процедури різноманітні, і термометр, все це, так, і уколи, що ще довелося. А коли довелося застосувати перший досвід медичний, набутий в дитинстві у 5 років, хто став першим піддослідним? Собака. Що ви робили? Вона наколола лапу, от, і лапа немножко припухла. Я мазала зеленкою її, перематувала, бинтовала лапу, то, в общем, собака сопротивлялась, помню, я ее уговаривала. В общем, это вот такой вот первый был опыт. Коли выбрали уже профессию? Профессию выбрала в 8 классе, уже окончательно. Що привабило в цій професії? Бо не кожна людина може витерпіти власне, якийсь біль для того, щоб рятувати навіть, заради позитивної якоїсь мети. Бо це треба робити уколи, бачити кров, людські страждання. Це тяжко, власне. Понимаете, одні вибирають цю професію, щоб ходити в білих халатах, тобто білий халат, престижно, хорошо. А другі вибирають цю професію ізнутрі, тобто це серцем. Це чувствується, що ця професія іменно це твоя частина життя. От, так. Василь чекав, що прийде до нас висока, струнка блондинка із великим шприцом і в білому халаті. У нас зараз ось така звичайна... Головне – це шприцом. А шприц Жанео такий великий, да. Ну, а от ви побачили в своєму житті справжні страждання. Чи не шкодуєте, що обрали цю професію? Ні в коєму випадку. Я просто себе в другій професії не бачу. Що вас найбільше приваблює? Ось саме зараз. Не хочеться все кинути, зайнятися чимось таким, вирощувати квіти, плекати там діточок у дитячому садочку. Ви раз у раз збираєте валізу і їдете туди, де нормальній людині, звичайній людині, власне, дуже важко, нестерпно. Чесно говоря, я об этом даже не задумывалась, от, о чем ви говорите. Тобто, как бы... Ну, це ваш обов'язок, встаєте і йдете. Так, да, хто, якщо не я, от як би, от у такому. Можливо, краще було б десь ось тут в тилу, десь опікуватися хворими, подавати лікарю якісь інструменти, чи записувати на папірці імена хворих, чи просто відвідувачів. Не думали про це? Не думала, чесно говоря, об этом. Ну, я знаю, що там медик нужніє. Там медик нужен, там... Не так їх вже і много. Вот. Ну, а скажіть, будь ласка, в чому полягає основні відмінності от професії лікаря, як то кажуть, так, і медичної сестри? Ми знаємо, що це різні, хоч і суміжні деякий час професії. В чому полягає ці відмінності? Відмінності? Ну, знаєте, я не буду говорити, як було відмінності. Я скажу, що там, в принципі, сплітається і медична сестра, і лікар, тому що і фельдшер, как бы, і виявити бронхіт, і пневмонію, і поставити капельницю, і уколи. Тобто це все переплітається. Медична сестра – це сестра, яка виконує дії, які назначає врач. Врач встановлює діагноз, медсестра виконує ті рекомендації, які дає врач. То есть манипуляции какие-то. Там приходится и за врача, и за медсестру. Ты выявляешь диагноз, и
делаєш ті рекомендації, які сам назначаєш. А скажіть, будь ласка, якими якостями повинна, які якості повинна мати людина, яка обирає ось професію медика, фельдшера, медичної сестри, лікаря? Якості? Знаєте, я спочатку как бы думала, що жалость вот, к человеку, да? Но жалость, дело в том, что жалость может навредить. Сострадание, да, сострадание. Сосредоточенность. Знать четко, что ты делаешь. Понимать, для чего ты это делаешь. Концентрация. Так сказать, не тормозить. Так бы сказала. Вміти прийняти рішення. Рішення, так. Да. Чітко, ясно і понятно розуміти, для чого, зачем, чому це робити. Тому що буває дуже все швидко, треба робити і соображати мгновенно. Ми тут з Галою розмовляли про те, що раніше лікарі спілкувалися з медсестрами взагалі от при пацієнтах латиною. Чи знають сьогодні латину наші лікарі, наш медичний персонал, чи є для цього потреба? Латинь? Ну, допустим, сейчас рецепты выписывают, бывает на латыни, а бывает как бы не на латыни. Но знания, которые, база, которая заложена, ты учился, и ты понимаешь, для чего ты учился, эта база остается навсегда. А скажіть, будь ласка, якщо ви вже обрали свою професію, вирішили якісь там для себе пункти моральні, що найважче у вашій професії? Найважче? Даже так. Якісь моральні аспекти, якісь фізичні. Та фізичні, це як ти поспав, фізика, это, ти поспав, віддохнув, а от психологічне, вот, для мене лично, це как бы не страх, а правильно, вовремя помочь человеку. Вот так я б сказала. Ось це вовремя помочь, так. Да. А якщо буває таке, що ну, таке спірне питання, або не встигли, ви можете про це забути і йти далі? Да, можна забути і йти далі, тому що це життя. Ти зробив виводи якісь і пішов далі. Тому що якщо зациклюватися на чому-то, ти упустиш час. І залишишся так, як... Конечно. Скажіть, будь ласка, ось медицина зараз крокує вперед. Чи є у вас можливість долучатися до якихось нових розробок медичних, до чогось? Чи от як ви вас навчили в медичному закладі? До речі, де ви навчалися? В нашому медицинському коледжі. Зараз він медицинський коледж. Вистачає тих знань, що отримали? Я самосовершенствуюсь, отак от я б сказала. Самообучаюся. Нові препарати... новые методики какие-то, то есть вот, вот это вот все, потому что времени как бы на курсы какие-то не остается. И курсы у нас практически как бы, это вот во Львове были курсы надовские вот эти вот, но опять же, это... Скажите... А то НАТО там проводит какие-то курсы для медики? Да, их собирали с разных батальонов ребят и проводили курсы, вот, полугодичные сейчас они, может они проходят, может уже, я не знаю, как там, вот я просто слышала об этом. Скажіть, будь ласка, чи говорять медики про роботу, коли збираються в своєму колі? Чи говорять, чи на роботі не можна говорити про роботу? Навіть вони, навіть, повір мені, анекдоти розповідають. Говорять, і, чесно говоря, коли сидять ребята і збираються два медика, і починаються на медицинські терміни, так, давайте ще раз і по-русски, тому що коли медики, вони починають вот это вот все з медицинськими вот этими. Які іноземці розмовляють? Так, да, так, звісно. Да, два медики, як два фізики, от розумієш, Галя, то два фізики зберуться, теж починають щось там і ругаються, щось там пишуть от цю формулу один до іншого, другу ругаються, скубуться. От. І от повірю, що медики теж так. Я тобі скажу, що працівники культури і мистецтва теж так, як сіли, щось почали. Тоді фізики сидять і так дивляться. Так. А тепер можна це ж саме, тільки теж чоловічу. А скажіть, будь ласка, от у нас зараз ранкова програма і хочеться якогось позитиву, добру. Розкажіть про якісь специфічні, медичні, можливо, жарти, можливо, якісь цікаві випадки. Ми розуміємо, що ось професія медика – це рятувати життя і здоров'я людей. Але, звичайно, бувають, можливо, якісь казуси або цікаві випадки. Ой, да, навіть так і не спомніш, много чого такого інтересного. Бо спілкування з людьми, власне, воно дає привід не тільки для якихось розчарувань, а й для радощів. Коли от у мене буває, чоловік уколів боїться, да?
Вот, ну давай, я уколы, честно говорю, хорошо делаю. Вот. И человеку понравилось делать уколы, говорит, давай сделай мне какой-то укол. Я говорю, ну давай сделаем. Я говорю, ну как, поможет? Я говорю, да, говорю, поможет. Попустит, если не паралізует. Вот в такому вот. Я знаю, що більше за все уколів, мені здається, бояться чоловіки. Так. Як за вашим спостереженням? Хто більше боїться ось цих маніпуляційних процедур? Ти абсолютно правий. Чоловіки? Да. А як ви, вам вдається, ось така молода, красива, тендітна жінка? Не знаю, які там чоловіки бояться уколів. Я, наприклад, не боюся уколів. Ну, не будемо обобщати. Все одно. Да. Молодець. Ну, ти виключення. Я, приємне виключення. Я тобі скажу так, що тут головне, от коли тебе вже штрекуєш прицем, щоб там приціл був гарний. Фізичної сестри. Да, десятку. Щоб в десятку. Да, бо якщо починають її шукати, цю вену, це вже проблема. Якщо так, хоп, зразу. Але нічого страшного. У вас є якісь секрети, як навчити чоловіків? У мене чоловік боїться уколів. Як його навчити, щоб він не боявся уколів? Навчити? Як ви знаходите ось цю стежечку до серця чоловіків, яким робите? Ну, діло в тому, що там, допустим, здесь одно, да, а там, говорю, здесь некогда розводити лірику. Ми или делаем укол, или ти зараз сляжеш, будеш болеть, і на блокпости ходити некому буде. От так, а суворо рядом ребята, просто, конечно, треба конечно, суворо. Да. Зрозуміло. Где-то вот. Немножко уговаривать, там, ну, каждому надо подход индивидуальный, тут надо чувствовать. Отже, медсестра – це та людина, що медик – це та людина, яка не просто робить якісь маніпуляції, а ще і знаходить до кожного серця підхід. Звісно, психологічний підхід і чисто чоловічний підхід, тому що, перш за все, це чоловік, і треба розуміти це. Це потім він боєць. Боєць він завжди, боєць він вийде зараз і буде бойцом, але перш за все він чоловік. А скажіть, будь ласка, як у нашому суспільстві ставлення до вашої професії? Як ви відчуваєте? Ставлення, ну, так я б сказала, уважительне ставлення до цієї професії. Все-таки у людей здоров'я і спасіння життя як-то все-таки має пріоритет. А на державному рівні? А на державному рівні ужасний. Сьогодні любить країна своїх, да, медичних сестер. У вас сьогодні професійне свято. Ми вас вітаємо із цим днем. Бажаємо здоров'я і мирного неба. А у вас є можливість звернутися до наших глядачів із, або до своїх колег із побажаннями. Я желаю всім зрителям, я желаю своїм колегам терпіння, любви, взаємопонімання і міра. Дякую вам. Спасибо. Здоров'я, мирного неба. І знову вітаємо вас зі святом. Дякую. Вітаємо вас. Спасибо. Зі святом.